Привіт, з вами Анна Напольська. Зараз будемо робити осінню брошку. Для цього нам знадобиться стрічка двох кольорів. У мене такий золотисто-бежевий і зелений для листочків. Це для троянди, це для листочків. Бежева стрічка у мене нестандартна, 2 см шириною. Нам потрібні шматочки двох видів. Один 2 на 2,5 см, десь приблизно 16 штук. І другий більший 2 на 3,5 см, приблизно 20 штук. І листочки, я думаю, це буде 3 штучки, приблизно 2,5 на 5,5 см. Почнемо із пелюсточок. Пелюсточки двох видів. Перший менший і другий більший. Робляться вони практично однаково. Беремо шматочок, з одного боку закругляємо краї. Більше так само. І далі надаємо йому форму за допомогою запальнички. Для того, щоб край був вигнутий, вогонь треба тримати під листочком. Тільки обережно, щоб не загорів. Ось ви бачите, листочок закруглився. І знизу робимо складочки. Одну і симетрично другу. Така виходить пелюсточка. І так само менше. Закруглили і робимо складочки. Далі листочки. Із шматочка стрічки вирізаємо по формі листочок. Бережно обпалюємо краї. І робимо посередині прожилочку. Звичайно, краще, якщо є пінцет. Це буде набагато легше і гарніше. Такий виходить листочок. За бажанням можна ще зробити бокові прожилочки. І тепер починаємо збирати брошку. Thank you.
Квітку, яка вийшла, кріпимо на основу. Це може бути фетровий кружечок. Спочатку кріпимо на нього листочки. Цю композицію можна прикрасити такими готовими ягодами. І тепер вже клеїмо саму квіточку. Так як це брошка, з іншого боку потрібно прикріпити застіжку. Звичайно, що так вона триматись не буде, тому клеїмо ще шматочок стрічки handmade і заодно закріпимо. Ось така у мене вийшла брошка. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.